Привіт усім поціновувачам українського слова! Безмежно рада, що ви знову налаштувалися на мою хвилю. Готові зануритися в чергову інтелектуальну розвідку? Уявіть собі кінематографічну картинку. Спекотне літо, пляжна лінь, повна розслабленість і традиційні відпустки десь на узбережжі. Проте, якщо ви запитаєте українців про їхні асоціації, ви можете миттєво зруйнувати цей стереотип. Останні роки кардинально змінили наші сенси. Українське літо стало запеклим марафоном державних свят, де кожен літній місяць міцно пов'язаний із національною ідентичністю. Наші люди більше не сприймають ці дати як банальний привід безтурботно відпочити. Для нас це час усвідомлення того, що ми зберегли себе як націю. Якщо ви прагнете осягнути, чому українці так запекло б'ються, тобто воюють неймовірно сильно, відчайдушно і безкомпромісно за свій дім, вам обов'язково треба підглянути в наше літо. Розпочнемо з червневого політичного детективу. 28 червня ми відзначаємо День Конституції. У деяких західних країнах основний закон асоціюється з нудним юридичним документом, який пилиться десь у національних архівах. Але в Україні його народження перетворилося на справжній екшен. У 1996 році в стінах парламенту точилися гарячі бої. Тобто відбувалися супергострі, емоційні дискусії та безкомпромісні дебати навколо статусу мови та символіки. Коли ситуація досягла апогею, настала знаменита Конституційна ніч. Депутати безперервно працювали 24 години поспіль. Нерви були настільки оголеними, що доля суверенної держави висіла на волосині. Щоб нарешті дотиснути опонентів, простіше кажучи, переконати чи змусити політичних ворогів ухвалити доленосне рішення, довелося піти на запеклі компроміси. Фінал цього марафону настав о 9 ранку. Виснажені, але щасливі парламентарі проголосували. Сьогодні цей закон демонструє неймовірну силу. Наша Конституція має унікальну особливість. Її фундаментальні статті не можуть обмежуватися під час воєнного стану, тобто вони абсолютно не звужуються в обсязі і не призупиняються навіть під час бойових дій. Право на життя і захист у суді – це святе. До того ж, прагнення до правової держави у нас у крові. Згадайте 1710 рік, коли наш знаменитий гетьман у вигнанні, лідер країни, змушений жити за кордоном через чужу окупацію, Пилип Орлик створив першу писемну конституцію в Європі, обмеживши абсолютну владу правителя. Далі ми перетинаємо екватор літа, саму середину літнього сезону – липень, і святкуємо День державності. Це наша офіційна відповідь на всі маніпуляції ворожої пропаганди. Ми демонструємо світові, що Україна має унікальну, самобутню культуру, тобто оригінальну спадщину, абсолютно не схожу на жодну іншу. Коли у 988 році князь Володимир хрестив Русь, це був свідомий цивілізаційний вибір, який визначив стратегічний європейський вектор розвитку нашої нації. А фінальним акордом стає кінець серпня – День Незалежності. Історичним маркером нашої впертості, яскравою ознакою незламного і твердого характеру є той факт, що первісно ми святкували цей день 16 липня. Але вже в серпні 1991 року радянська система остаточно рухнула, і ми зафіксували свою свободу назавжди. Раніше серпень асоціювався у громадян із можливістю отримати довгий вікенд – кілька вихідних днів поспіль завдяки святу. Сьогодні ж це День гордості за те, що ми вистояли проти жорстокої навали. Як ви вважаєте, чи є історична пам'ять головною зброєю суспільства під час війни? І які правові традиції вашої країни ви вважаєте предметом найбільшої національної гордості? Чекаю на ваші роздуми у коментарях.
Дякую за вашу глибоку увагу. Надихайтеся нашою історією, плекайте мову і залишайтеся з нами. До нових захопливих зустрічей у наступних випусках. На все добре, па-па!